Їм просто потрібна ця територія, щоб вони сказали, це наш. І тому мені здається, що ось такі речі, коли ми показуємо якісь факти, вони трошки тобі ламають цю картину, і ти починаєш замислюватися. З 19 століття вони видають ось такі книжки, де пишуть замість Русь слово Росія. Наша ідентичність це мені здається, це найважливіша зброя. Вітаю! Це подкаст «Поговоримо», у якому ми розглядаємо і спростовуємо найбільш популярні міфи, фейки, стереотипи із найрізноманітніших сфер нашого життя. І сьогодні будемо говорити про історію та збереження пам'яток нашої країни. Наш гість сьогодні – це Акім Галімов, він продюсер 1+1 Медіа, ведучий і засновник проєкту «Реальна історія». Акіме, вітаю! Вітаю, дякую за запрошення. Перше, що хотіли вас спитати, це, власне, про історичний напрямок. Чому і коли ви вирішили працювати саме із історією? Над першим фільмом ми замислилися після Революції Гідності. Це був 2015 рік, і тоді на 1+1 у нас виникла ідея зробити фільм, який, скажімо, масштабно міг би показати те, що відбувалося з нашою історією протягом століть. Зокрема, наші стосунки з Росією, крадіжку нашої історії і так далі. І тоді ми потрохи з нашою редакторською командою, з істориками почали збирати факти і виписувати перший сценарій. І тоді в нас вийшов перший фільм «Україна повернення своєї історії». Власне, де якраз ми разом з пані Ольгою Ковалевською, це така історикиня, ми відтворювали обличчя Івана Мазепи, тому що Росія знищила всі зображення прижиттєві Івана Мазепи, майже всі, і ми до сьогодні фактично не знаємо, як він насправді виглядав. Тоді ж ми робили ще кілька цікавих досліджень, зокрема, намагалися розшукати могилу короля Данила. Ми також досліджували історію дружини Ярослава Мудрого, шведської принцеси Інгерди, і розслідували історію, пов'язану з кістками, які зберігаються в Софії Київській в саркофазі Ярослава Мудрого. Тобто ось так потрошки від першого фільму цей напрямок розростався. І вже по факту 10 років ми цим займаємось. В нас зараз дуже багато різних проєктів. Вони історичні, скажімо так, навколо історичні. Є проєкти в нас і про історію архітектури, наприклад, українські палаци «Золота доба», де ми відтворюємо зруйновані і напівзруйновані наші пам'ятки, палаци, які належали нашим знатним родам, не лише українським різним, але ці пам'ятки знаходяться на території України. У нас є проєкт «Реальна історія», який, напевно, зараз найбільш таки популярний, глядачі його знають в Ютубі. Це просто такі невеликі по 30-35 хвилин епізоди на абсолютно різні теми. Тому проєктів зараз дуже багато, починалося все ось так в 2015 році з одного фільму. І оскільки ми говоримо у цьому подкасті ще й про міфи і наративи російської пропаганди, то, готуючись до сьогоднішньої нашої розмови, я згадала, як ми з колегами в команді приходили вже до висновку, що, напевно, дезінформаційні наративи щодо історії ледве не основоположні в усій системі російської пропаганди. І у вашому одному з інтерв'ю знаходила фразу «Коріння цієї війни лежить в історії. Росіянам не потрібні території, а потрібна вся наша спадщина». Чи можете ширше пояснити, що ви мали на увазі у цій фразі? Історія дійсно дуже важлива для росіян. Знаєте, іноді, коли я з дітьми своїми дивлюсь на мапу Росії, діти мене запитують, Росія така величезна країна, насправді. Нащо їм ще Україна? Бо якщо ти дивишся на політичну мапу світу, дійсно, Україна в масштабі до Росії територіальна, крихітна насправді, тому що там величезні території. Але, знаєте, для них дуже важливий сенс. Сенсова складова, яку несуть наші землі, вона є вкрай важливою. Це фундамент, по факту, для російської історії. І, якщо просто ми навіть подивимось на ті дати, які відомі широкому загалу, наприклад, там є дата офіційне заснування Москви, це середина 12 століття, 1140 якийсь рік, 1147, мені здається. І водночас подивимось на історію наших київських князів, Ігор і всі наступні, це історія початку 10 століття, розумієте? Тобто ми говоримо про те, що коли росіяни намагаються загарбати нас, вони передусім, їм цікава ось ця спадщина Росії, яку ми маємо, тому що для них це фундамент, він їм продовжує щонайменше на 2 століття їхню історію, тому що вони ось так бачать цей світ. І причому, на мою думку, суб'єктивно. Це абсолютно невірно, тому що, ну, я часто про це говорю, в росіян насправді не менш цікава своя історія. Ну, тобто їхніх земель. В них же там купа різних племен, угрофіни. Ну, взагалі, якщо подивитися там, на ті народи, які сьогодні населяють Росію, в кожного з цих народів є якась своя історія. Вона дуже цікава. Але росіяни чогось цього не досліджують. Їм це не цікаво, чи вони вважають це, ну, не знаю, можливо, в них якісь комплекси меншовартості чи щось таке. От їм потрібна наша історія, ось ця київська історія. Це для них дуже важливо. І ви знаєте, в 15 столітті в Росії виникла, на Москові, як тоді це називалася Московія, назви Росії ще не було, в них виникла ідея так званого, ну, такого Москва-Третій Рим, вони це так назвали. Це ідея, скажімо, такого православного панування над усім світом, і їм потрібна була Москва-Третій Рим. Це означає, що колись була потужна Римська імперія, якби перший Рим, да, де звідки поширювалося християнство і все решта. Пізніше Римська імперія занепала, розкололася на дві частини, на західну і східну. Східна частина – це була так звана Візантія, це вже потужна імперія середньовіччя. І от Константинополь, це сучасний Стамбул, це ніби як був другий Рим, да, от куди з першого Рима перенеслася ось ця ідея християнства. І коли турки захопили Візантію і Константинополь, і там постав Стамбул, то от в них виникла ідея, що нібито Москва тепер має стати третім Римом і нести ось цю, ну, скажімо, там, візію типу правильного християнства, цього православ'я. І для них доріжка до цього третього Риму, вона лежить через Київ і через Крим, тому що ми отримали християнство з Візантії, і відповідно, якщо з цієї схеми Москва-Третій Рим, в яку вони, як би це абсурдно, ну, не звучало, вони вірять і досі, там їхня ця правляча верхівка, Путін і так далі. І якщо ми з цієї історії виймаємо Київ, Крим, Україну, то в них просто воно не мечеться, розумієте, нема звідки взяти цей зв'язок. Тому для них це дуже важливо. А це історична спадщина, це не територія. Я переконаний, що їм абсолютно не цікаві наші землі як землі. Ну, тобто, і ми бачимо, що вони роблять на захоплених територіях, вони ж просто нищать наші міста, вони їх, ну, нічого після них не залишається. Вони руйнують їх в нуль. Це означає, що їм, ну, не потрібні ці міста як міста, їм не потрібні ці села як села, ці навіть люди не потрібні. Да? Їм просто потрібна ця територія, щоб вони сказали, це наше. От нарешті це наше, Київ наш, а це ж от такий зв'язок з середньовіччям. Ну і це насправді завжди відбувалося, розумієте? Вони завжди крали і, ну, доходило навіть до того, що вони вивозили рештки наших правителів. Розумієте, це відбувалося в Чернігові, там, в інших містах. Вони постійно вивозили вже в радянську добу всі ці натовпи російських науковців, які сюди приїжджали, археологів і істориків, які проводили тут дослідження, знаходили знахідки, все це вивозилось в Москву, розумієте? Тому для того, щоб потім це вішати, ставити в своїх музеях і казати, от що це наша спадщина, це там спадщина Русі. Ну, та сама історія дуже відома з мозаїкою Дмитра Солунського з Михайловського Золотоверху, коли комуністи підірвали в 30-х роках Михайловський Золотоверх, і то перед тим російські науковці звідти познімали давні мозаїки, зокрема унікальну мозаїку Дмитра Солунського, яка сьогодні висить в Третьяковській галереї в Москві, там написано там яскравий взірець давньоруського мистецтва. От тепер він там, в них, а не в нас, розумієте? Тому їм потрібна передусім спадщина. Для них це ось ця велич, ось ця абсолютно, ну, божевільна, оця сакральна ідея, ну, якоїсь от такої величі, що вони там мають нести в світ, ось це православ'я і так далі. Ну, але це більше, якщо чесно, на мою думку, на секту схоже, знаєте? Ну, тобто це щось хворобливе, на мою думку. Мені теж здається, що боротися за розуми росіян і намагатися їх переконати в тому, що історія виглядає інакше, це, напевно, не те, що складна місія, а ту, яку взагалі неможливо досягнути і виконати яким-небудь чином, тому що це багаторічна пропаганда, це дійсно пропаганда, яка тягнеться вже десятиліттями. Але ми все ще можемо боротися за розуми українців і тих, хто так чи інакше вірить у подібні фейки. І тут, відповідно, постає питання. Історичні документальні фільми, такі проєкти, як «Реальна історія», чи вони, ну, вони, я думаю, допомагають боротися, але от як, на вашу думку, може спрацювати оцей механізм від історичних документальних фільмів, саме якщо ми будемо боротися за розуми українців? Ну, ви знаєте, в документальних фільмах, ну, наприклад, я не можу сказати там за всі документальні фільми, які знімають в Україні, ну, ми займаємось історичним напрямком. Ми, коли робимо ті чи інші проекти, ми завжди намагаємось показати факти. Тобто, що таке факти? Це те, що написано в джерелах і має підтвердження, це якісь елементи археології, це якісь артефакти, які залишилися. Тобто, не трактовки, а саме безпосередньо те, що можна, ну, наочно побачити. І іноді ці факти, вони, ну, скажімо, там, можна будь-що розповідати, і ти можеш в це вірити, але коли ти наочно бачиш якусь річ, то воно тобі руйнує твою цю картину, якщо вона неправильна. І ти починаєш, ну, скажімо, більше глибоко в це вникати. Ну, я нещодавно знімав в заповіднику Чернігів Стародавній. Там в Спасському соборі всередині колони, які були привезені нашими давньоруськими князями з Херсонесу, тому що тоді були ці потужні зв'язки з Кримом. І на цих колонах зазначено, що ці колони з Криму. І це говорить про те, що вже 1000 років тому у нас був дуже потужний зв'язок з Кримом, і Крим був не просто там якимось там чимось окремим, а що це було, ну, скажімо, нашим виміром. І всі чітко в Києві, в Чернігові розуміли, що таке Крим, і це була наша територія цього всесвіту. І відповідно, мені здається, ось такі речі, вони руйнують там ті самі наративи про те, що Крим там це споконвічна російська територія. Ну, тому що дійсно росіяни так багато вклалися в цю пропаганду, що в нас багато людей, ну, скажімо, всі говорять, що да, Крим – це Україна, да? Але от ментально вони, ну, все рівно якби відчувають, що це така якби Україна, але, ну, яка все рівно там якось до Росії має якийсь стосунок. От. Це, знаєте, це вже підсвідомо відбувається. І тому мені здається, що ось такі речі, коли ми показуємо якісь факти, вони, ну, трошки тобі ламають цю картину, і ти починаєш замислюватись. Тому, на мою думку, документальні проекти історичні дуже важливі. Ну і також ми багато їздимо по архіву, ми показуємо документи, що там написано про нас. Якщо ми показуємо мапи, наприклад, в тому самому шведському архіві, де написано, яка кількість українців вже там в 17-му столітті, в 16 столітті жила на території Криму, які в них стосунки були з кримськими татарами, то це теж, ну, воно, скажімо, трошки по-іншому представляє, ну, таку, представляє те, що намагалася вкласти нам російська пропаганда, що ніколи українців не було в Криму, що в козаків і в кримських татар завжди була тільки ворожнеча, битви, і це були непримиримі вороги. Коли ми показуємо ось такі факти з закордонних архів, воно теж руйнує всі ці міфи. Тому, ну, мені здається, це важливо, і документальні фільми впливають на свідомість однозначно. Головне, щоб люди їх дивились. Щодо закордонної, до речі, закордонного напрямку, скажімо так. Якщо пам'ятаєте, відносно нещодавно було ось це псевдоінтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, знову ж таки псевдоексперту, псевдожурналісту Карлсону, де Путін, ну, ледве не половину оцього шоу свого розповідав абсолютно перекручену історію України, власне. Ймовірно, так він намагався заплутати західну аудиторію, на яке було спрямоване це інтерв'ю. Заплутати з одного боку, з іншого боку показати, нібито він в усьому так чудово розбирається. По факту ми знаємо, що там були суцільний потік брехні і маніпуляцій. Але якщо ми візьмемо ось таке насичене фактами історичне документальне кіно, яке ми можемо виробляти в Україні, чи може це бути інструментом якраз впливу на Захід для того, щоб розповісти нашу справжню історію, для того, щоб розповісти, яка Україна насправді і чому російська псевдожурналістика і проросійська псевдожурналістика, яку Росія спонсорує на Заході, що вона просто маніпулює і перекручує всю історію? Ви знаєте, я вважаю, що документальні фільми для закордонної аудиторії, вони, ну, навряд чи можуть бути єдиним інструментом, але вони можуть бути частиною ширшої інформаційної кампанії, яку ми однозначно як держава маємо сьогодні проводити в світі. Тому що питання, розумієте, якщо останні 300 років росіяни витрачають мільярди, ну, там, не знаю, будь-якої валюти, в залежності від століття можна брати, на просування ось цих наративів, то це однозначно має вплив підсвідомий. Дійсно, на Заході, от, у мене дуже багато відряджень, я їжджу, кожного місця я в якійсь новій країні, ми щось знімаємо, спілкуємось там з різними експертами, істориками, у всіх підсвідомо сидить розуміння, що Україна – це, ну, скажімо, частина Росії, яка от зараз там постала, намагається якось встати як незалежна держава, розумієте? Тобто все рівно у світу є розуміння, що ми частина Росії, яка відкололася. А мені здається, що ми маємо міняти це і наполягати на тому, що ми незалежна, самостійна країна з дуже давнім державною тяглістю, просто ми були окуповані в силу різних обставин, розумієте? Щоб ми не сприймалися як частина Росії. Ось з цим треба боротися. Тому що це дуже сильно впливає на те, як вони нас підтримують, на те, як взагалі, як сприймається ця війна. Тому що, насправді, ми ж говоримо про тяглість нашої історії. І, очевидно, тут потрібно говорити і про Русь, що це все ж таки історія України, і про козаків, і про багато інших періодів, які показують те, що ми були суб'єктними. Так, на жаль, через... на жаль, так вже сталося. В нас дуже, скажімо, непросте географічне розташування. Це, такі, знаєте, це територія між двома світоглядними взагалі напрямками. Заходом і Сходом. І через те, що так чи інакше навколо нас завжди були дуже потужні імперії, ми проходили дуже непростий шлях. І мені здається, про це потрібно говорити. Тому що, дивіться, я нещодавно показував в себе в Інстаграмі одну книжку російської письменниці з 19 століття «Історія Росії в розказах для дітей». І ця книжка з року в рік переведається в Росії з 19 століття. І от з 19 століття вони видають ось такі книжки, де пишуть замість «Русь» слово «Росія». Розумієте? Що там столиця Росії, Київ, і так далі. Розумієте? Вони це транслюють в світ. І західні країни так само на цьому, скажімо, зростають. Потім, якщо ми подивимось на покоління сучасних політиків, європейських, не лише, вони ж насправді, більшість з них росла і формувалася в період, ще коли існував Радянський Союз. І був такий, скажімо, поділ світу на... був двополярний світ, по факту. І оце все, що тут було, Радянський Союз, було Russia. Тобто вони це так називали, Russia, Росія. Тобто там не було України, Узбекистана, Казахстана, Білоруської, Совєтської, Соціалістичної. Було одне слово Russia. І от мені здається, що нам дуже потрібно з цим боротися, з прийняттям нас як частина Russia, яка сьогодні бореться за незалежність, свободу і так далі, потрібно наголошувати на тому, що ми були окуповані, що ми не вчора з'явилися, що ми не росіяни, що в нас своя історія, свій вектор, але, на жаль. Тому мені здається, що ми маємо це доносити, і документальні фільми, скажімо, можуть бути одним з інструментів цього донесення. Але, звісно, що це велика робота. Це і соціальні мережі, це і наші політики, які їздять по закордону, це і наші діаспори мають про це розповідати. Тому що ми маємо впливати не тільки на політиків за кордоном, ми маємо передусім впливати на звичайних людей. А це не швидкий процес, тобто це дуже довго потрібно робити, прискіпливо міняти ті атласи, знаєте, де досі написано багато чого, взято ще там з радянського періоду, міняти якісь путівники, додавати українську мову, в різних пам'ятках по закордону, наголошувати на зв'язках саме України з тими країнами. Наші, ви знаєте, що в нас було багато династичних шлюбів з країнами Західної Європи, і про це теж потрібно говорити. І це ж були не російські принці і принцеси, які одружувалися, це були вихідці з наших земель, з українських, це була середньовічна Україна, саме так про це потрібно розказувати. Тобто відбудовувати нашу суб'єктність і акцентувати на тому, що ми абсолютно маємо суб'єктну історію і є суб'єктом міжнародних відносин, скажімо так. Так, ви знаєте, от мені здається, це велика робота. І, зокрема, наприклад, тема Криму також. От ми завжди намагаємось, скажімо, говорити про те, що в Криму і України була якась спільна історія. Мені востаннє, я так думав, мені не дуже взагалі подобається цей термін «спільна історія». І я думаю, що Крим є частиною України. У нас не може бути спільної історії, у нас просто одна історія. Це історія України. Тому що ніхто ж там не говорить, не знаю, яка спільна історія. Спільна історія Волині і України. Волині і України, чи Рівного і України. Давайте знайдемо щось спільне в історії Рівного і України. От так само і тут. І ми маємо розвертати це, що Крим завжди був частиною України. Всі процеси, які тут відбувалися, це одні процеси одного виміру, одного всесвіту, вони пов'язані між собою. І те саме, тобто, знаєте, маємо трошки трошки глобальніше дивитися на нашу історію і вже навіть, напевно, перестрибнути просто апелювання до російських міфів. А ми просто маємо свої наративи вже просувати. Навіть не сильно там дивитися, що там роблять росіяни. Просто робити таку інформаційну державну політику, яка нам потрібна. Так. Фактично, якщо ми подивимося на це там, з точки зору методології протидії дезінформації, вже займатися не дебанкінгом російських міфів, а пребанкінгом, тобто будувати свої наративи і розповідати факти до того, як Росія розпочне нову дезінформаційну кампанію. Але якщо трошки відійти від сучасного розпропу, і ви згадували про Радянський Союз, я особисто теж вважаю, що це була форма окупації над Україною. І нещодавно для мене було таке відкриття. Я почала останнім часом подорожувати Україною і саме як відомими, так і майже забутими різними нашими історичними пам'ятками. Відпустку, наприклад, провела на Львівщині і подорожувала якраз українськими палацами. І для мене було доволі і шоком, і це було надзвичайно неприємно читати і розуміти. Наприклад, доля Олеського замку, його під час Радянського Союзу стіни розбирали на цеглинки для корівників. Олецький замок на Волині, там взагалі облаштували в 57-му році, здається, психіатричну лікарню. Щоправда, наскільки я пам'ятаю, замок постраждав під час Другої світової війни, і перші працівники цієї психіатричної лікарні його ще й відбудовували. Та тим не менш, ось цей фактор того, що і ще кілька пам'яток мені попалися, де Росія так чи інакше облаштовувала то туберкульозні диспансери, то свинарники, то ще щось. Чи можемо ми це вважати політикою СРСР із буквально фізичного знищення нашої історичної пам'яті і нашої спадщини? Я думаю, що можемо. Я підтримую цю думку. Ми дуже багато подорожуємо і знімаємо ці пам'ятки, зокрема, які ви згадали. Олеський замок, ми зробили там епізод. До речі, там цей психоневрологічний інтернат, мені здається, зовсім нещодавно. У 21-му році, так. Він його залишив і там зараз. Ви знаєте, тут я вважаю, що ось це перепрофілювання, скажімо, націоналізованих пам'яток, тобто ці всі палаци, вони належали якимось родам. Коли відбулася революція і прийшли більшовики, то вони все це націоналізували і потім перепрофільовували. Мені здається, що це робилося свідомо. Свідомо для того, щоб ми забули свою історію, забули своє коріння, щоб ми почали, це також пов'язано взагалі з ідеологією більшовиків, щоб ми взагалі, скажімо, зненавидили ось цей еліту, розумієте? Тобто еліта – це буржуї, в їхньому розумінні. Але насправді еліта одночасно – це і носії цінностей. Це люди, які, скажімо, транслюють здобутки попередніх поколінь далі, аналізують їх, пропрацьовують, придумують щось нове. Тобто завдяки еліті взагалі будь-який соціум рухається далі. І завдання більшовиків було знищити це, щоб було легше просто насаджувати свої ідеологічні речі, які їм були потрібні. Тому, дійсно, ви знаєте, мені здається, що вони робили це свідомо. Дуже багато пам'яток в Чернігівській області, в Полтавській області, які також були там інтернатами, дитячими будинками, психдиспансерами і так далі. Причому завжди обиралась така, знаєте, якась, тобто не музеї там відкривали. Безсумнівно, ми теж, знаєте, маємо дивитися на цю історію, на жаль. Тут є така річ, і ми з цим стикалися часто саме завдяки тому, що там було щось таке зроблено, ця пам'ятка дійшла до наших днів. Тобто, наприклад, в стані там, окей, це психоневрологічний диспансер чи якась інша установа, але хоча б за нею доглядають, вона опалюється, вона так-сяк там доходить до наших днів. Тому що в нас було багато прикладів, ми бачили їх, коли, наприклад, нема нічого. От садиба на Покорщині, якою я зараз планую зробити там один дуже цікавий проєкт. Оця садиба на Чернігівщині, вона в 91-му році, по факту, опинилася як вже безхозною, скажімо так. І вона повністю занепала за ці роки незалежності, розумієте? Тому що ніхто нею не опікувався. Так само багато інших пам'яток. Але глобально, да, такі установи придумувалися, щоб знищити нашу пам'ять, щоб українці забули самі себе, щоб вони самі, от ви згадали про свинарники, що розбирали на свинарники, там, чи чи в колгоспи розбирали на цеглу. Таке часто було в Денишах, наприклад, Житомирська область, палац був розібраний, просто там люди навколо побудували собі ці літні кухні там, і так далі, з цегли, з якої палац був збудований. Це ж робилося і для того, щоб люди, скажімо, забули цю свою історію, ставились до цього абсолютно як до мотлуху і просто використовували. Хто ж розбирав? Розбирали самі українці, розумієте? Так, розбирали самі українці, тому що абсолютно була знецінена ось ця, скажімо, історична цінність цих споруд. Те, що вони несуть певні ідеї, історію, те, як розвивалися ці землі і так далі. Качанівка, там теж, мені здається, був інтернат дитячий, існував на території Качанівки. Або, наприклад, в цьому ми ще знімали дуже цікавий епізод в Сокиринцях. Там зробили, по факту там було училище. І питання, в принципі, училище – це добрий профіль. Це те, що палац Галаганів, так? Палац Галаганів, так. Але історія в тому, розумієте, що діти, які там вчилися, вони нічого не знали про Галаганів, розумієте? Тобто, з одного боку, да, споруда використовується, але вона використовується просто як споруда з абсолютно знищеною пам'яттю. Тобто, вона не, скажімо, не закладає людям розуміння своєї ідентичності. Тому що, коли, наприклад, ми подивимося в Англії на Оксфорд, тобто сама установа, де вчаться діти, вона вже сприяє зміцненню цього патріотизму, відчуття своєї країни. А тут же було абсолютно по-іншому. Просто якась споруда велика, гарна. Ти там повчився, хто там був її власником до 17-го року, ніхто не знає. І ось це, мені здається, такий був ґрунт для того, щоб потім всіх цих людей, нас, українців, перетворити на ось цю таку якусь радянську нову націю, без роду, без племені, але якою дуже легко маніпулювати. Тому що коли ми не маємо свого коріння, нами дуже легко маніпулювати, ми можемо приймати якусь іншу ідентичність новостворену, наприклад, радянська. У нас будуть інші ідеали. Там Ленін, Сталін і так далі. Куди нам скажуть, туди ми і підемо. Скажуть нам завтра йти на Америку і там помирати в боротьбі за панування світового чогось. І ми підемо. Тому це однозначно мало ідеологічну мету. Але бачите, в умовах Радянського Союзу воно зіграло в принципі. Якщо ми говоримо виключно про збереження історичних пам'яток, то воно часто зіграло і позитивну роль, тому що завдяки цьому ці пам'ятки збереглися. Хоча ви правильно сказали, можна ж було облаштувати там музей, а, не знаю, ту саму психіатричну лікарню побудувати окремо. Але ж рішення то було саме облаштувати лікарню в замку. Окей, да, вони, я теж про це думала так, що воно 50 на 50. З одного боку, ці пам'ятки хоча б так збереглися, хоча б так підтримувалися, але з іншого боку, це дійсно виглядає як все-таки частина спроб позбавити нас пам'яті про ці місця, про ті роди, які там жили і які вони зробили внесок. Ви згадували будинок Дороганів, Покорщину на Чернігівщині. Я ще зустрічала в Івано-Франківській області сади Бареїв. Неймовірно гарна, вона зберіглася ззовні, доволі непогана. Там, до речі, був теж свинарник облаштований за часів СРСР. Всередині в аварійному стані. Це заброшка, там страшно ходити, бо ти думаєш, що тобі зараз цеглина на голову впаде. Все це в непрохідних хащах. Але воно ж красивезне яке, і це теж частина історії оцього містечка невеликого в Івано-Франківській області. Постає питання, чи зараз прямо в умовах, можливо, повномасштабної війни, чи на часі, чи актуально саме зараз займатися відновленням такого роду пам'яток і загалом ось історичних пам'яток, може і палаців теж, і садиб, і багатьох інших наших пам'яток? Ви знаєте, мені здається, що на часі займатися відновленням нашої історії, і робота з цими пам'ятками також входить сюди. Звісно, що ми скрізь маємо керуватися здоровим глуздом. Ніхто не говорить, що давайте ми зараз всі гроші, які в нас мають йти на армію, перенаправимо. Це теж нікому не потрібно. Але однозначно ми можемо проводити частину робіт, яка, в принципі, не потребує якихось значних вливань з боку державного бюджету. Більше того, я переконаний, що ось стан цих пам'яток, яких дуже багато по наших регіонах, напряму залежить від ставлення місцевої громади. Тобто мова не йде про виділення якихось субвенцій з державного бюджету і так далі. Сама громада на рівні місцевої влади, місцевих людей, вони можуть зробити так, щоб пам'ятка далі не руйнувалася. Ось це найголовніше. Ніхто не говорить, давайте зараз будемо відбудовувати палаци по всій Україні. Це однозначно зараз не на часі. Цього робити не потрібно. Більше того, іноді палаци знаходяться в такому стані, ну, що і резону їх нема відновити. Ну, розумієте, це ж буде просто, ну, новоділ. Там, якщо, умовно кажучи, там залишився фундамент і дві стіни, нащо його відбудовувати? Да? Ну, сьогодні в світі існує безліч інших прикладів, як ці території і такі пам'ятки, вони, скажімо, ну, використовуються рекреаційно, але без от такої відновлення, от прямо, щоб коробка з дахом стояла, ось вам новий палац. Ні. Але це може бути, ну, частина туристичних маршрутів, але ті всі, ну, руїни, називаємо це так, які залишили, вони мають бути хоча б законсервовані, вони не мають розтягуватись на цеглу і там на інші матеріали і так далі. Це відповідальність, на мою думку, місцевих громад. І мені дуже хочеться, ну, я завжди людей закликаю, це наша історія. Да, ви, можливо, про це не знали своє життя. Такі часи були в 90-х і в 2000-х. Нам всім було, ну, більшості з нас було не до нашої історії, тому що було багато інших проблем, скажімо, таких, ну, які, ну, як це ця піраміда масла, да? Тобто ти спочатку маєш знайти, що базові фізіологічні потреби, що поїсти, а потім вже думати про високе. От, і зараз ми можемо про це думати. І більше того, ми бачимо, що це напряму залежить з нашою здатністю чинити опір російській агресії, тому що наша ідентичність, це, ну, мені здається, це найважливіша зброя, тому що вона дає мотивацію для того, що люди йдуть в ЗСУ, для того, що люди жертвують усім заради цієї країни. Ідентичність, відчуття усієї українськості. А це дає передусім наша історія і пам'ятки в тому числі. Тому мені здається, що потрібно ними опікуватися, не потрібно виділяти на це мільярди, мільйони і так далі, але багато інших форм. Я знаю чудові приклади, коли місцеві громади пишуть програми, отримують гранти від закордонних організацій на ті самі антируйнівні роботи, на якісь невеличкі реконструкції, на те, щоб це зафіксувати в тому стані, в якому воно зараз є, до найкращих часів. Хоча б, щоб діти ваші це побачили, чи онуки, а воно не знищилось. Тому це важлива робота, і мені здається, що ми не маємо її зупиняти через війну. Однозначно, не маємо. Тобто вона має рухатись. І наостанок повернемося до теми дезінформації, фейків, але вже в такому контексті, які ваші особисті поради для наших слухачів і глядачів, як кожен може зберігати стійкість і, можливо, навіть протидіяти російським фейкам, зокрема, щодо української історії? Ну, мені здається, по-перше, ну, потрібно просто перевіряти інформацію. І взагалі, ну, не варто, мені здається, реально шкідливо дивитися якісь російські ресурси. Зокрема, і ну, мені здається, що мало зараз в Україні, якщо це дивиться, але, можливо, дивляться. Не потрібно. Дізнаватися реальну історію. Багато зараз YouTube-проєктів історичних є в Україні, дуже якісних, і наш проєкт «Реальна історія», і «Історія без міфів», історія для, ну, дуже багато історичного YouTube зараз, доволі такого фахового, книг дуже багато. Мені здається, що взагалі, знаєте, ну, потрібно дізнаватися свою історію. Да, бо тим людям, які мали ще навіть там до початку повномасштабного вторгнення якісь такі, ну, я не хочу сказати там проросійські настрої, але якісь такі, знаєте, сантименти чи відчуття того, що це все якийсь один соціокультурний вимір з росіянами, там Пушкін і так далі, от для яких це все було супер важливо, а таких людей було багато, хоча вони могли бути українськими патріотами. Мені здається, що варто дивитися на свою історію, да, тому що там в своєму роду можна знайти точно кількох людей, які були репресовані цим режимом, закатовані, вбиті, тільки тому, що вони українці. Вони навіть могли не говорити українською, але вони були українцями, і їх знищили. І мені здається, що ось це дає таку дуже потужну ін'єкцію від ось цих фейків і маніпуляцій. Да? Коли нам знову будуть говорити, там, вкидати. Я часто, насправді, бачу, знаєте, навіть іноді постять там в Фейсбуці, а там фотографія, наприклад, там Палац спорту, 1967 рік, і там купа коментарів. Ой, як було зелено, от це були времена, ой, яке було вкусне морожене. І ти розумієш, що воно все рівно вкидається для того, щоб піднімати ось ці якісь ностальгічні речі, але питання в тому, що ця ностальгія, вона пов'язана, скоріш за все, з юними роками, які яка би не була важка ситуація навколо, завжди це такий період, коли ти відчуваєш піднесення. Ну, це просто фізіологія і психологія, нічого більшого. І тому люди, скоріш, сумують за своїми юними роками, ніж за тим, яким був світ. Тому що, якщо ми подивимося, що було тоді і що було зараз, це два абсолютно різні світи. І можливості людей сьогодні в усьому, в побуті, в усьому, вони набагато більші. Люди відчувають себе людьми. А тоді, ну, це було складно. Тому, от мені здається, відкривати свою власну історію, читати побільше, дивитися інтерв'ю з істориками, дивитися історичний контент український, їздити по світу, якщо дозволяє можливість, ходити в музеї, в Європі в тому числі, і там теж можна знайти багато зв'язків з Україною. Це все показує іншу історію. Дякую вам дуже за цю розмову. Чернігівщину точно тепер обрали для себе наступним напрямком для подорожі, для того, щоб подивитися місцеві історичні пам'ятки. А нашим читачам і глядачам бажаю зберігати критичне мислення, досліджувати свою історію, теж подорожувати настільки, наскільки це можливо, і обов'язково пам'ятати про свою реальну, справжню історію і зберігати цю історичну пам'ять. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал.